У Чернівцях відкрили перший безоплатний центр психічного здоров'я. Його створили при міській поліклініці номер 1 завдяки співпраці Чернівецької міської ради та україно-швейцарського проєкту «Психічне здоров'я для України». Поліклініка номер 1 обслуговує 58 тисяч мешканців. І всі вони будуть мати можливість бути пацієнтами цього центру, якщо є така необхідність, тому що у них є декларації з цієї поліклініки. Відповідно, по такому принципу будемо забезпечувати можливість для інших людей, які проживають в місті Чернівці і обслуговуються іншими поліклініками. За кошти міжнародних партнерів у центрі зробили ремонт, обладнали кабінети, а також провели навчання для фахівців. Я бачу результат і необхідність в існуванні таких центрів психічного здоров'я. В першу чергу тому, що вони забезпечують мультидисциплінарний підхід психіатра, психолога, психотерапевта, працівника соціальної роботи. І так само такий формат забезпечує можливість того, що людина все ж таки звернеться по допомогу, яка їй потрібна. Чогось подібного не було раніше. Звернутися і отримати допомогу стало доступніше, фаховіше і все локалізовано в одному місці. Кваліфіковану допомогу у центрі безоплатно надаватимуть психологи, психіатри, психотерапевти та соціальні працівники. Поговорити з пацієнтом, дізнатися, які його проблеми, що його турбує, так, і знайти способи вирішення, ну, скажімо так, цих проблем, так, вчитися адаптуватися до стресу. Сеанс триває 40 хвилин. Так, зустріч рекомендовано один раз на тиждень, так, проводимо до 10 зустрічей. Так, тобто це таке психотерапевтичне консультування. Звернутися до центру можна самостійно або ж за допомогою електронного направлення від сімейного лікаря. Для будь-якого громадянина України, котрий потребує психологічної, психіатричної чи психотерапевтичної допомоги. День психіатри приймають від 5 до 6 пацієнтів, психологи до 10 пацієнтів, оскільки вони ще є членами мультидисциплінарної реабілітаційної програми. За попереднім записом, десь тижнів за два у нас є черга очікування. За словами заступника Чернівецького міського голови Юрія Лисюка, найближчим часом при поліклініках міста планують облаштувати ще 3 центри психічного здоров'я. Вікторія Макайда, Ярослава Боярчук, Чернівецький репортер, телеканал Сі4.